У Тернополі триває добровільний збір коштів з кожного повнолітнього мешканця на благоустрій та впорядкування міських кладовищ і місць масових поховань. Відповідне рішення про збір 1 гривні на рік було прийнято на міському референдумі ще в березні 1998 року. У цьому році план у нас 25 тисяч, вже на даний час зібрали 18,7 тисяч. Тобто досить непогано люди здають. Маємо. Куди ці гроші направляються? Ну, в першу чергу, це поки що це єдиний напрямок, який ми відпрацювали, і він на даний час є дуже ефективним, це на видалення великомірних дерев. Згідно чинного законодавства, дерев на кладовищі не повинно бути взагалі. А оскільки законодавство трошки пізніше вже прийнято, а ми маємо старі кладовища, де досить великі дерева, вони навколо є могили, і будь-яка гілка, яка падає з цього дерева, як правило, ламає багато могил, є серйозні проблеми, і тому всі ці гроші направляються на те, щоб ці дерева терміново забрати і забрати на так звану аварійну ситуацію, щоб не ламалися на могильні плити. На жаль, коштів, які надходять від добровільних пожертв, вистачає лише на видалення дерев. Всі інші роботи з благоустрою виконують підрядні організації, з якими укладено угоди на обслуговування. Тернополяни вважають, що 1 гривні на впорядкування місць масових поховань недостатньо. Люди готові платити і більше. Можливо, кожного місяця по гривні здавали, то ще б якийсь результат був. Що таке в сьогоднішній час, в час інфляції, що таке гривня? Це нічого. Це нічого, але якщо розібратися, то от, враховуючи той період часу, все ж таки є результат певний стосовно облаштування і цього. І наведення порядку на кладовищах. Я за той період часу побачив, що і дерева ті старі позрізали, і якби то не було, трошечки поупорядковували, і весь час вивозяться сміття. Але якщо треба здавати, то мені не жалко гривні, то я можу давати навіть якщо більше, головне, що вони б дійсно були упорядковані і в належному стані. Бо я недавно був на Личаківському кладовищі в Львові, то дуже мені сподобалося, як там дбає за всі могили і за все остальне. Якщо таке саме буде в Тернополі, то я готовий на десятку платити, щоб тільки було все нормально. Я сама з міста Ужгорода, але в нашому місті теж люди складаються, тому що вони шанують пам'ять померлих. Я гадаю, що кожен громадянин нашої країни повинен турбуватися про, пускай не своїх, так, родичів, але взагалі про усохших. Тому що це пошана. Як не як, але це пошана. 1 гривню то не дуже багато є, що для людей здавати, щоб облаштували кладовище. Зараз така ситуація, що людям пенсії нічого не піднімають. А все решта піднімається. Пора й бізнесменам щось давати гроші. На рахунок Миколаївського кладовища я можу сказати, що да, зачистка від старих дерев там проводиться регулярно. Тобто, я думаю, кошти не настільки великі, але використовуються вони за призначенням. В зв'язку з тим, напевно, що кладовище вже три в Тернополі, то, напевно, треба було б підняти. В зв'язку з тим, що з 98-го року, тоді гривня це була якась сума, а зараз це практично копійки. Реквізити, за якими можна перерахувати благодійні внески на благоустрій та утримання кладовищ, розміщені на сайті Тернопільської міської ради.